Кравчиня Оксана Боярська каже, раніше шити одежу для військових не доводилось. Не шию кишені на гранати і що то ще, я не знаю, на ріжки. І на розгрузці, щоб хлопці мали куди засовувати все, що їм потрібно. Раз такий час, то ми потрібні було мені всі допомагати, і щоб було добре, щоб був мир на землі. Ми пришиваємо зараз оці стропи. Дівчатка заготовляють кишеньки, клапани. Ну, і так подальше ми поопераційно шиємо. Зараз у цеху працює 30 людей, розповів підприємець Микола Дрибка. За його словами, тканину дають волонтери. Щоб дізнатися, як правильно шити розвантажувальні жилети, зверталися до цеху, який шиє військову амуніцію. Вони нам показали, що вони шиють, як вони шиють. Ми кажемо, у нас є обладнання, є швеї. Нам дали крім, ми почали шити. Він був не такий, як треба. Ми зі свого власного досвіду почали шукати інтернет, як воно має бути, почали доробляти, переробляти, укомплектовувати. В кінці кінців пошили більш-менш достойний виріб. За словами Миколи Дрибки, також планують шити аптечки для військових. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.